Світ великодньої писанки. Під такою назвою на Мукачівщині провели майстер-клас із писанкарства. Ініціював захід священик Свято-Вознесенського собору села. Основна мета – відродити народні традиції розмальовування писанок. Чим краще пояснити і в кращий спосіб так донести до дітей ці наші традиції, наші звичаї, зокрема писанки. Аби навчитися малювати писанки, у Великі Лучки приїхало більше 50 дітей різного віку з Мукачева та району. Наймолодшій учасниці майстер-класу всього 4 роки. Проте дівчинка вміло справляється із писачком та фарбами. Бабочку, і ще намалювала ще дзьорку, і намалювала ще ясненьку карусель, і дівчинку, коли вона сніжинку клепала. Юліанна Кірюхіна перемогла у номінації «Традиційна писанка воском». Розмальовує пасхальні яйця дівчина з 6 років. Я навчилася робити із воску писанки, як їх треба ставити воском, як робити лінії, як робити узори різні. Розмалювати писанку традиційну воском чи оздобити бісером допомагали ужгородські майстрині. Педагоги Закарпатського художнього інституту кажуть, дітей найлегше вчити, адже вони самі проявляють ініціативу та розмальовують писанки з великим задоволенням. Вони усі приносять свої думки, свої емоції, і дуже-дуже приємно з ними працювати. Вони дуже золоті. І треба терпіння мати, звісно, до того, і багато з ними займатися, щоб вони розвивалися, але для нас вони розвиваються. Аби створити великодню прикрасу вдома, потрібно лише декілька інструментів, кажуть майстри. Для традиційної розмальованої писанки достатньо шпильки та фарб, а за допомогою спеціального інструменту писачка можна створити бойківську писанку. Ми воском наносимо лінії по сирому яйцю, потім зануримо його в жовту фарбу, потім наносимо лінії на жовтій, по жовтому яйцю, наносимо в червоне і так далі. Писанка розписується від світлих кольорів до темних. Після цього ми знімаємо віски з писанки і так народжується у нас чарівна традиційна писанка. Майстер-класи із писанкарства триватимуть впродовж тижня. Зокрема, 16 квітня у Закарпатському художньому інституті вчитимуть розмальовувати писанки школярів.